Роботодавці, що працевлаштовують внутрішньопереміщених осіб, отримують компенсацію у розмірі 6,5 тисяч гривень. Скористатися послугою можна на порталі «Дія». Виплата передбачена за кожного працевлаштованого вимушеного переселенця. Це допомога тим людям, які приїхали з других куточків країни, де втратили свої домівки, втратили роботу. Таким чином держава хоче їм допомогти підтримувати їхню заробітну плату і таким самим підтримувати роботодавця, який в цей важкий час не завжди дуже легко може виплачувати заробітні плати внутрішньопереміщеним особам. Для отримання фінансової підтримки мають бути виконані певні умови. Має бути довідка внутрішньо переміщеної особи після 24 лютого. Обов'язково має бути не менше 5 днів з початку, як людина вже встала на роботу, після 5 днів роботодавець може подати заявку на отримання компенсації. Обов'язково має бути накладений електронний підпис, КЕПом має бути підписана заявка і відправлена у центр зайнятості. Йде обробка документів і чекаємо вже на отримання компенсації 6500 гривень. Наразі роботодавці, що працевлаштовують вимушених переселенців, вже отримують виплати за перший та другий місяць.